нетрадиційно вирішили привітати своїх вчителів із Днем працівників освіти учні школи номер 11. Тож влаштували незвичний концерт вітання, а запросили стати учасниками конкурсно-розважальної програми. Вирішили з'ясувати, хто зверху. Але ж від відомої телевізійної гри все ж відмінність суттєва. Адже змагались за верховенство не чоловіки і жінки, а старшокласники і їх вчителі. Незважаючи, що команда педагогів все ж була винуватцями свята, та боротьба була на рівних. Всім доводилося відповідати і на цікаві питання, і виконувати складні завдання, та брати участь у яскравих конкурсах. Їх, до речі, було 4. Як динамічні, так і на кмітливість. Якщо для учнів різні конкурси вікторини, то явище звичне, то для вчителів, які зазвичай були глядачами на таких заходах, довелося вийти з зони комфорту. Але вони з такими викликами порались достойно. Їх у залі активно підтримували і колеги, і діти. Та конкурс конкурсом, але ж і без художніх номерів не обійшлось. В 11-й школі полюбляють все масштабне і динамічне. Київське журі конкурсу очолювала директор закладу Вікторія Підмогильна. Тож вона й оголосила результати. Хто ж зверху? Хоча боротьба у кожному раунді була на рівних, та все ж з невеликим відривом перемогли вчителі. У таких талановитих наставників не можуть бути неталановиті учні. Наші дорогі і шановні діти, ми вітаємо вас. Незважаючи на результати сьогоднішнього конкурсу, але ми знаємо, що ви найкращі, що ви наслідуєте гуманну педагогіку. Спасибі вам велике за те, що ви у нас є. І зрозуміло, неможливо обійти її переможців цього конкурсу. Вітаю вас, шановні колеги, із перемогою! Конкурсна програма – це було незвично і дуже круто. Таких усміхнених педагогів, як цього дня, побачиш не завжди. Адже вони старанно та сумлінно працюють. І за це теж отримали заслужені відзнаки. Подяку від міського голови отримує весь колектив Смілянської загальноосвітньої школи за вагомий внесок щодо якісної підготовки закладу до нового навчального року. Індивідуальних грамот і подяк директорка вручила в урочистій атмосфері. Всі присутні у залі ще раз переконались, що можуть пишатися своїми колегами і педагогічним колективом в цілому.